безстрашні, незламні, нескорені, відчайдушні та непокірні. Ті, чиї мужність та сила захоплює весь світ. Вони з першого дня війни показали, на що спроможні. Військові Збройних сил України не мають рівних. На них можуть рівнятися навіть солдати НАТО. Хоробрі захисники та захисниці день за днем боронять рідну землю. Міцної броні, твердої руки та влучного ока вам. А що нашим захисникам бажають дніпряни, зараз запитаємо. Всього найкращого, щоб були мужніми. Слава Україні, героям слава. Побажала б їм здоров'я, благополуччя і швидше війну закінчити. Саме головне, щоб всі були здорові. Міцного здоров'я, гарної вдачі і дякуємо за вашу роботу. Щоб швидше війна закінчилась, щоб вони живі, здорові були. Ну, так пожелання таке. Може, подякуєте їм за що? Спасибо їм, да, за те, що нашу Україну захищають. Наснаги, терпіння, ми віруємо їм, і здоров'я, холодно стає, то треба їм бажати всього доброго. У мене зять служить, так що дякую. Бажаю вам натхнення, ми за вас всі думаємо і вас підтримуємо. Ой, перемоги, здоров'я, щоб вони живі повернулись до своїх діточок. І щоб розквітли разом з нами. Що ти татові побажаєш, Ані? Сілу. І скажи, що ти їх любиш. Що я їх люблю. А ти що б сказав нашим захисникам? Щоб вони були завжди здорові і перемогли. Я дуже вдячний нашим хлопцям. Саме тому, що я тут стою, от зараз, в незалежній Україні, і можу сказати ці слова. Бо без вас, хлопці, цього точно не було. Побєди, побєди і побєди ще. І терпіння. Саме головне. Все витерпимо, все буде добре. Удачі, здоров'я, щоб вони там тримались. Ми будемо за них молитись. Може, подякували їм би за щось? А подякувати за те, що ми ходимо і бачимо світле небо над Дніпром. Побєди і що. Воздух. Слава Україні!